Сьогодні була перша атака на енергооб'єкти України за останні півроку. Про це розповів міністр енергетики Герман Галущенко під час робочого візиту на Дніпропетровщину. За його словами, попри всі залякування ворога, країна готується до опалювального сезону і буде забезпечена всіма ресурсами. У сховищах майже 15 мільярдів кубів газу, а на енергетичних об'єктах завершують ремонти. Якою буде зима для українців – подробиці у наступному сюжеті. Наближається найскладніший сезон, хоча ми це говорили перед минулим, але бачите, атаки ворога вже почалися. З цих слів міністр енергетики України Герман Галущенко розпочав робочий візит на Дніпропетровщині. Про підготовку до опалювального сезону та відновлення об'єктів критичної інфраструктури говорили з керівництвом області. Минулу осінь зима нам принесла багато іспитів, але з тим іспитом ми впоралися і намагаємося зробити так, щоб і сьогодення, і зима, яка попереду, також обійшлася без тих завданих шкод, і ми її змогли пережити так, щоб це не відчуло мирне населення Дніпропетровщини. Чим ближче до зими, тим більше буде ворожих атак, каже міністр енергетики. Та Україна до такого сценарію готова, наголосив Галущенко. Масштабних відключень світла у планах немає, та все залежить від кількості масованих обстрілів, додав міністр. Ми робимо все, щоб такі відключення, якщо вони будуть наслідком атак, вони мали досить обмежений час. І саме для цього вже величезна кількість рішень напрацьовані, які ми і минулого року, минулої зими ми випробували, зараз ми їх модифікували для того, щоб максимально забезпечити споживачів електроенергії. До можливих атак готова Дніпропетровщина, каже керівник південного регіону ДТЕК Дніпровській електромережі Микола Шумейко. Минула зима багато чого навчила наших енергетиків. У прошлом году ми пройшли хорошу школу, і ошибки, які ми допускали в прошлом году, ми учли в этой роботі. Поэтому для того, щоб пройти осінньо-зимний період без аварій, необхідно підготувати сеть, чим ми сьогодні займаємося. Готові до зими й тепловики, каже начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Попри всі залякування росіян, опалювальний сезон на Дніпропетровщині розпочнеться вчасно, додав начальник ОВА. Терміни, які визначені керівництвом держави, вони виконуються. Зараз воно вже готово на 90% до нашого опалювального сезону. Були прийняті відповідні рішення для того, щоб ще прискоритись і забезпечити безперебійний опалювальний сезон. Під час робочого візиту на Дніпропетровщину міністр енергетики Герман Галущенко відзначив героїв енергетичного фронту. Подякував їм за сумлінну працю в умовах війни. Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».